На ділянці дороги вулиці Живова від початку оболоння до Шептицького робота у розпалі. Уже вирізані ями видувають спеціальною технікою від пилу і стелять вирівнювальний шар асфальту. Лише на цю ділянку дороги необхідно близько 400 тонн асфальту та 995 тисяч гривень. Відповідно до угоди, гарантія на покладене дорожнє полотно – 2 роки. Спочатку вирізаються ремонтні карти. Ремонтні карти очищаються від болота і пилу, і гудронатором, і наноситься праймер і емульсією. Після цього проводиться вирівнювання ремонтної карти, де є вибоїна, і воно вирівнюється під загальний профіль. І потім вже після того і стає асфальтоукладчик і вкладає і нижній шар асфальтобетон. Через те, що вулиця Живова була однією з найгірших в місті, роботи чимало, кажуть комунальники. Капітально ремонтуватимуть цю дорогу наступних кілька днів. Відтак, рух автомобілів та громадського транспорту будуть частково обмежувати. Крім цього, капітальний ремонт передбачений на ділянках доріг інших вулиць – Соломії Крушельницької, 15 квітня. Загалом 19 ділянок. Далі перейдуть до поточного ремонту. Ведуться роботи на вулиці Текстильній. Там фрезується. Вже коли буде і буде процес вкладання асфальтобетону, то на той час вже буде перекрита там та діляночка. На Збратському і кільці там виконуються роботи із поточного ремонту. І так само із поточного ремонту, як я вже сказав, на Січових Стрільців, на Богдана Хмельницького і на вулиці Руській. П'ятницю, 19 квітня, продовжить стелити асфальт на вулиці Живова, а також через ремонт обмежить проїзд на вулиці Текстильній, Руській, Січових Стрільців та на Збаразькому кільці. А вулицю 15 квітня повністю перекриють з 9 до 21 години.